В ефірі обласне радіо. До вашої уваги програма «Наш край Січеславський». Перед мікрофоном Володимир Пасічник. Володимира Пасічника добре знають не тільки в Дніпропетровській області, особливо його голос. Володимир Васильович веде і вів програми на радіо, телебаченні, озвучував документальні фільми, добре відомий як ведучий важливих, ключових для регіону заходів. Його заслуги не раз відзначали на різних рівнях. Про те, що президент підписав указ про присвоєння йому звання заслуженого працівника культури України, дізнався ввечері вдома, 16 листопада, в день професійного свята. Я якраз був вдома з дружиною. І з сином і невісткою. Ну, сиділи, вечеряли на кухні, раптом таке повідомлення. Я, звичайно, був дуже задоволений цим. Серед грамот одна з найдорожчих, підписана генеральним директором конструкторського бюро «Південне». Протягом багатьох років і громадянам країни, і науковцям світу з КБ «Південного» повідомляли про досягнення космічної галузі голосом Володимира Пасічника. Ще коли хлопцем навчався у Вапнярській середній школі Вінницької області, яку, до речі, закінчив золотою медаллю, із задоволенням брав участь у культурних заходах. Брав участь у художніх ділах, я створював радіо у школі, на території школи в нас висіли гучномовці, і по них на перервах передавали різні новини шкільні і музику. Перед тим, як потрапити на телерадіокомпанію, Володимир Пасічник працював радіоінженером радіоуправління літальними космічними апаратами. Все вирішив випадок. Одного разу, коли мені вже було 29 років, в 76-му році, я приходжу на стадіон, на футбол. Ну і там в компанії моїх знайомих стояв старший редактор молодіжних програм обласного телебачення Володій Наземцев. І коли я заговорив українською мовою, він так послухав мене, слухає, а ти не хочеш у нас прийти і новини по вечорах читати, а по суботах, неділях передачі писати. Ну от я бачу в тебе і голос, і мова нормальні. Ну я прийшов випадково і моїм хрещеним зайшов. Просто так, одного вечора заїхав туди. І моїм хрещеним батьком став тоді, це видатна людина Дніпропетровського телебачення, починав у нас працювати з 58-го року, 1958-го року, Микола Олексійович Бондарчук. Улюблене місце для прогулянок заслуженого працівника культури України Володимира Пасічника – набережна Дніпра. Золотий голос Дніпропетровщини, як називають Володимира Пасічника, був популярний серед дітей 70-х-80-х, коли диктором працював на телебаченні. Перед тим, як в ефірі з'являлася наша студія телебачення, з'являлася тітр Дніпропетровськ. Ну і в результаті діти, які ще не вміли читати, вони бачать, що батьки говорять, що зараз в ефірі буде Дніпропетровськ, чують. Коли з'являюся я, оголошували ж програми, всі передачі, всі, кожну передачу оголошую, з'являюся я на екрані. І виходило так, що я міг іти по місту, і діти вслід мені казали, мама, дивись, пішов дядя Дніпропетровськ. Ставлення Володимира Васильовича до рідної телерадіокомпанії особливе, адже саме тут, зокрема на обласному радіо, розсвів його талант ведучого, диктора, журналіста. Цією дорогою я вже ходжу 41 рік. Ну і, звичайно, це моє життя. Оксана Ващенко, Артем Коваленко, новини 51-го.